Вітаю всю Білу Церкву зі святом. Бажаю всього самого найкращого, щоб ваші мрії всі збувалися. Хочу привітати всю Білу Церкву з Новим роком, пожелати самого найкращого в новому году, щоб, ну, щоб все, всі желання збулись. Ділась йолочка, в лісу вона росла, зимою і літом. Яка вона була? Я не пам'ятаю. Стройна. Зелена була. Хочу поздравити всіх білоцерківців з Новим роком, заступаючим, побажати їм щастя, добробуту, і щоб всі негаразди залишаться в цьому році, а в наступному було все краще. Вітаю всіх мешканців міста з Новим роком, бажаю всім успіху, здоров'я і всього самого-самого найкращого, що тільки можна побажати. Ми вітаємо з Новим роком, ми бажаємо вам щастя, і щоб все рік було набагато краще, ніж минулий. Бажаю всім гарно відсвяткувати Новий рік, щастя, здоров'я і успіхів в житті. Я вітаю всіх з Новим роком, бажаю всім щастя, кохання і всього самого-самого. З Новим роком! Щастя, щастя, здоров'я, всього самого найкращого, всіх з Новим роком! З Новим роком, Біла Церква! Щастя, здоров'я і нехай всі ваші мрії збуваються! Шановні білоцерківці, від усієї душі щиро вітаю вас із Новим роком! Бажаю, щоб фортуна, щастя, любов, успіх не залишали вас. Всього самого найкращого всім білоцерківцям! З Новим роком! Ми хочемо привітати всю Білу Церкву з наступаючим 2014 роком, побажати їм всього найкращого, будьте здорові, щасливі і спортсмени, як ми! Біла Церква з Новим роком! Желаю щастя, здоров'я і фарту життя! Всіх білоцерківчан вітаємо з Новим роком. Хоч снігу ми не побачили в цьому році, але все одно, щоб було тепло в наших оселях, в наших душах, серцях, щоб все було добре. Всіх вітаю. Вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб ви були головне здоров'я, бо здоров'я – це найголовніше. Беріть своїх батьків, будьте коханими та кохайте. Дорогі білоцерківці, я вітаю вас із новим 2014 роком та бажаю вам міцного здоров'я, щастя, натхнення, кохання. А головне, не бійтеся своїх почуттів та емоцій. Будьте щасливими, нехай збуваються усі ваші мрії. Ну що, білоцерківці, вітаю вас з Новим роком. Уже майже 12 година і треба бігти додому, їсти салат і пити шампанське. А вам хочу побажати міцного здоров'я, успіхів, позитивного настрою і добре відсвяткувати Новий рік. З Новим роком! Співвітчизне, щиро вітаю вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань принесуть вашим родинам добро і достаток, мир і славу. Бажаю, щоб ваші оселі завжди були наповнені гарним настроєм і сміхом дітей, а в новорічну ніч здійснилися найзаповітніші ваші мрії. Хай у вашому житті завжди панує любов і гармонія, а в душах ніколи не засає вогонь надії. Зичу всім міцного здоров'я, успіхів та благополуччя. Нехай завжди з вами буде Господь, а дорогу осяє яскрава різдвяна зірка. З Новим роком та Різдвом Христовим! Завжди ваш Віктор Євтушенко.